Доля цієї мужньої жінки досі викликає подив і захоплення у багатьох людей. Українська поетеса і публіцистка Олена Теліга. Вона була українкою по духу і за походженням, хоча народилась в Росії. Довгий час спілкувалася російською мовою. Вона – романтик національної ідеї. Писала ліричні вірші і водночас була надзвичайно вольовою постаттю, незламним борцем. Олена Теліга знала, що таке багатство, і не зламалася у бідності. Мріяла про довге щасливе життя в рідній Україні, але віддала за неї життя. Вона вважала, що її поезія буде довго жити в серцях майбутніх поколінь, але про неї взагалі не згадували впродовж майже 50 років. Оскільки її ім'я не вписувалося в наратив радянської історії, вона була однією з багатьох і водночас єдиною і унікальною у своєму роді. По-своєму, безумовно, унікальна, а в чомусь вона схожа на долі інших жінок, адже кожен подвиг, кожна смерть, скажімо так, вона об'єднує тих людей, ну, власне, тих, хто тримався мужно, не зрадив і пішов до останнього, відстоюючи свої погляди. Навесні 2017 року вдячні кияни відкрили пам'ятник видатній поетесі і визначній діячці національно-визвольного руху. Він був встановлений на території Національного історико-меморіального заповідника Бабин Яр. Саме тут, у лютому 42-го року, Олену Телігу розстріляли фашисти. Дитинство майбутньої поетеси пройшло за межами України. Вона народилась у Підмосков'ї влітку 1907 року. Оскільки її батько Іван Опанасович Шовгенов, інженер-гідротехнік і відомий вчений, викладав у Московському інженерному училищі. Про Україну маленька Олена дізнавалася з розповідей матері, яка була родом з Поділля. Перед революційними подіями 1917 року Олена разом із родиною переїхала до Києва. Інженера Івана Шовгенова запросили викладати в Київському політехнічному інституті. А потім він працював в Міністерстві шляхів уряду Української Народної Республіки. Олена навчалась в гімназії, вивчала українську мову разом із російською, німецькою та французькою. Після падіння у 1918-20 роках кількох українських урядів вигнанцями стали ті, хто їх підтримував. Серед них було чимало військових, представників української національної інтелігенції. Якщо говорити про еміграцію з України періоду 1917-20-х років, так, то це зовсім інший період, коли люди, українці, втікали переважно через несприйняття змін політичного устрою, через несприйняття встановлення радянської влади. І тоді за океаном або ж в Європі опинились люди з гарною освітою, зокрема, люди, які представляли або інтелігенцію, або люди заможні. Багато опинилось людей творчих професій. Цікаво, що в той час з України також емігрувало багато патріотів українців, які підтримували Українську Народну Республіку, національно-визвольні змагання, і які змушені були залишити батьківщину. У цьому потоці політичних емігрантів опинився батько Олени. Пізніше до нього приєдналася дружина із дітьми Оленою та її братом, яким вдалося вирватися із радянської України. Для багатьох, хто покинув рідний край, боротьба за її незалежність стала сенсом усього життя. Щоб бути ближче до своєї батьківщини, вони оселялись в Польщі або Чехословаччині. Родина Шовгенових після об'єднання теж оселилася в місті Подебради на території нинішньої Чехії. Людяне ставлення чехів до емігрантів надання їм можливості вільно отримати освіту незабаром перетворили Чехословаччину в головний центр української політичної еміграції, центр української культури. Взагалі, ми не можемо, мабуть, знайти у світі такого подібного історичного випадку, коли культура, література, мистецтво розвивалося паралельно і на материковій Україні, і поза межами рідної землі. І виявляється, цей компонент зарубіжний, еміграційний, є надзвичайно великий, і надзвичайно плідний і багатий. Завдяки фінансовій підтримці чеського уряду в Подебрадах був створений вищий навчальний заклад «Українська господарська академія». Ректором цього вишу став батько Олени. Тут вона увійшла до середовища молодих українських поетів та інтелектуалів.
У 1923 році вона отримала атестат про середню освіту і в цьому ж році вступила на історико-філологічний факультет Українського педагогічного інституту імені Михайла Драгоманова в Празі. У студентські роки Олена Шовгенова зустріла і свого майбутнього чоловіка Михайла Телігу, кубанського козака, бандуриста, недавнього старшину армії УНР. У серпні 1926 року вони поєднали свої долі. Під час навчання Олена розпочала літературну діяльність, друкувалася переважно в українських емігрантських літературних виданнях. Саме в Празі відбулося її становлення як поетеси, публіциста, літературознавця і української патріотки. Відбулося саме в Празі її, так би сказати, переосмислення свого внутрішнього «я». І вона мала дуже тісні контакти із тими представниками празької школи. І вони на неї також дуже вплинули. Хоча вона тільки починала свій поетичний шлях, вона не могла увійти в гроно оцих видатних поетів, які вже мали ім'я, які мали вироблену, так би сказати, систему образного мислення. Це були вже видатні постаті поети, які друкувалися активно в Західній Україні, у Львові. Після закінчення Празького університету у 1929 році Олена Телліга разом із чоловіком переїздить до Варшави. На новому місці їм було важко обживатися, іноді навіть доводилося підробляти з музичними номерами в нічних кабаре. Потім вона почала працювати вчителем в українській школі і продовжила активну мистецьку та громадську діяльність. Олена стала постійним автором львівського часопису «Вісник», який у 30-х роках минулого століття видавав теоретик і ідеолог українського націоналізму Дмитро Донцов. Вона також виступала з рефератами та поезіями під час літературних дискусій та інших заходів, які відбувалися в середовищі представників української еміграції. В її поезії відчувалися глибокі патріотичні почуття та жага боротися за Україну, бажання розбудити байдужих людей, знайти однодумців і діяти разом. І вона їх знайшла. У 39-му році в Кракові Олена познайомилася з українським поетом, очільником культурно-освітньої референтури проводу українських націоналістів Олегом Ольжичем. Головна мета організації українських націоналістів, незважаючи на обставини, була одна – відновлення української держави. І користуючись війною, українці хотіли це зробити. Для них був своєрідний приклад – Словаччина, Хорватія, які утворилися внаслідок цих воєнних дій. І вони розраховували, і у них були на це підстави, що їм це вдасться зробити. Готуючись до походу в Україну, була створена комісія державного планування, яка розробляла законодавство для нової майбутньої України. Там було все, починаючи від Конституції і закінчуючи, що мені дуже подобається, актом про встановлення грошової одиниці гривні. В тому акті залишалось поставити тільки дату. Олена Телліга з готовністю вливається в український націоналістичний рух. І вона включилася в цю боротьбу, вона стала членом культурної референтури, яку очолював Олег Ольжич, і дуже багато працювала в цьому напрямку, готувала листівки, готувала кадри тих людей, які мали сюди з похідними групами прийти в Україну. В надії на визволення і відродження самостійної України Олена Телліга із однією з таких похідних груп у жовтні 41-го року повертається до Києва. Вона чекала цієї зустрічі з Києвом, вона надзвичайно мріяла про те, щоб побачити цей Київ, про який вона могла тільки там в Празі, за кордоном про нього думати, який він, що вона ще була зовсім маленькою, коли покинула Україну, і він їй видавався справді якимось дивовижно святковим, урочистим. Він справді був в той час жовтень, вже жовті були каштани, все таке було сонячне, хоча безперечно була вже розруха, було помітно, що тут вже хазяйнують окупанти. У Києві Олена Телліга одразу береться за організацію літературного життя. Вона очолює спілку українських письменників і редагує літературно-мистецький альманах «Літаври». Це був додаток до газети «Українське слово». Вони ставили собі метою тут, в Україні, на українських землях, відродити українську культуру, відродити українську мову. Видавалася газета «Українське слово» і літературний додаток до цієї газети, яка потім називалася вже при Олені Телізі «Літаври», яку вона очолювала, вона редагувала. Літаври, керовані Телігою, стримано ставились до німецької окупаційної влади. Натомість викривали злочини російського більшовицького режиму проти України.
Тут друкували найкращі твори української літератури, поширювали ідеї української самостійності і соборності. В грудні 41-го року за патріотичні проукраїнські погляди були заарештовані співробітники газети «Українське слово». Загроза нависла і над Оленою Телігою. Їй не тільки пропонували, а й наказували залишити Київ разом із чоловіком або перейти на нелегальне становище. Але вона відмовилась. Готові були документи і для неї, і для Михайла. Треба було в такий-то час піти і виїхати з Києва. Вона сказала, що я повинна тут залишитися. Олену Телігу заарештували 9 лютого 42-го року, а 21 лютого разом із іншими діячами і активістами організації українських націоналістів розстріляли в Бабиному Яру на околиці тодішнього Києва. Ніби передчуваючи долю, Олена Теліга колись пророче написала: «І в павутинні перехресних барв я палко мрію до самого рання, щоб Бог зіслав мені найбільший дар – гарячу смерть, незимне умирання». Для Олени Теліги, як і для багатьох її однодумців, провідною ідеєю і в поезії, і в громадській діяльності була ідея державності України. Присвячуючи себе цій ідеї, вона прекрасно розуміла, що стає на смертельний шлях. Але при цьому була життєлюбною, оптимістичною, вірила в перемогу, вірила в Україну. Тільки після падіння Радянської імперії українці усвідомили, до яких могутніх постатей належить Олена Теліга.